Програма «Казка вихідного дня» виходить в ефір завдяки підтримці і сприянню гіпермаркету «Там-там». Сімейні традиції. Їжачок порався коло своєї нірки. Він готувався до зимових холодів, які, за його підрахунками, мали б настати за 2 тижні. Аж тут сталася несподіванка. Здійнявся сильний вітер, закрутився сніжний вихор, і їжачок полетів шкереберть, а за ним і новенький теплий шарф, шапка і рукавички. «Ну і ну! Казна що!» – обурився їжачок. «У мене у ніжці висить календар, і зараз тільки середина листопада. Он сухе листя кружляє, але ж і сніг мете – неподобство!» Трохи оговтавшись, їжачок знайшов речі, які з нього зірвав холоднючий вітер. Їжачкові було важко йти в завірюху, але він вирішив з'ясувати, чи це вже прийшла зима, чи ще буде тепло. А для цього треба було з кимось поговорити. Найбільш ученим був бурсук. От його він і запитає. До того ж, у бурсука тепла хатинка. Там спокійно можна випити чаю і весело провести час у приємній компанії. По дорозі їжак зустрів родину польових мишок. Двоє мишенят тулилися до мами, але ніяк не могли зігрітися. «Добрий день, мишки!» – привітався їжачок. «Ух, не дуже він добрий!» – забідкалася мама миша. «Тако холоднеча!» Їжачок пожалів мишок і віддав їм свою шапочку. «Грійтеся!» Із шапочки вийшло затишне кубельце для мишок. «Дякуємо, добрий їжачку!» – сказали мишки. «О, та це не день добрий, це я добрий!» – усміхнувся їжачок. «Ну, гаразд, бувайте!» Їжачок вийшов до річки. Тут було страшнувато. Підіймалися буруни, і величезні хвилі викочували каміння на берег. «Треба вибратися звідси», – подумав їжачок. І раптом на березі він побачив видру. Бідолашна аж тремтіла з холоду, ніяк не могла зігріти лапки. «І тебе холод застав зненацька», – співчутливо мовив їжачок до видри. «Добрий день», – ледь вичавила вітання чемна видра. «Я саме збираюсь у гості. Ось-ось буду у свого приятеля. Візьми мої рукавички». Видра вдягнула рукавички, і через хвильку вона вже весело усміхалась. «Дякую тобі, друже!» А їжачок рушив далі. Дув сильний вітер, а в нього залишився тільки шарф. Нарешті їжачок дістався густого лісу. Ось-ось він побачить бурсукову нірку. А завірюха не вщухає. Снігу намило так, що їжачкові було важко навіть лапки переставляти. Їжачок вирішив перепочити під старою ялиною. Вона була такою густою, що вітер не міг пробратись крізь її віття. «Постою трошки в затишку», – подумав собі. Раптом він побачив, що під ялиною ховалася від вітру родина оленів. «Бідолашне маля», – сказав їжачок оленяті. «У тебе така довга, беззахисна шийка. Застудишся. Хочеш, я віддам тобі свого шарфика?» «А як же ти?» – запитала оленя. «А мені вже близько!» – бадьоро засміявся їжачок. «Я дійду!» Їжачок і не помітив, як підійшов до гірки. Подув крижаний вітер, їжачок упав і покотився. Бумц! Снігова куля влучила прямо в двері бурсукової хатинки. Бурсук відчинив двері і дуже здивувався. Перед ним стояв сніговий колобок. «Лишенько», – сказав бурсук, – «хто це?» «Та це ж я, їжачок!» «Доведеться тобі, друже, перебути в мене зиму», – сказав бурсук. «До весни я тебе нікуди не відпущу». У бурсука в нірці було тепло і затишно. Весело потріскував вогонь, пахло духмяними травами, що їх заготував бурсук. Друзі повсідалися в дерев'яні крісла. Їжачок біля домашнього вогнища затримав на теплій подушечці, а бурсук пильнував його сон. А коли настала весна,
Борсук вирішив провести їжачка до його дому, бо той міг просто заблукати. Він такий забудько. Вони йшли тим самим шляхом, яким прийшов їжачок. Раптом із зеленої свіжої трави вигулькнуло мале мишеня. Те саме, що його врятував від лютого холоду їжачок. «Я проведу вас до їжачкової нірки!» – пропищало мишеня і хитренько всміхнулось. Щойно веселий гурт звірят опинився біля їжачкової нірки, як почулося гучне «Сюрприз!» І їжачок побачив оленя, видру і польових мишок. Звірята сердечно подякували їжачкові за порятунок. Вони щасливо перезимували. Улюбленими їжачковими речами, шапочкою, рукавичками та шаликом, які врятували їх від негоди, вони прикрасили його нірку. Ці речі йому ще обов'язково знадобляться, але не скоро, адже попереду спекотне, щасливе літо.